Ми якраз хворіємо. Хворію на грип. Самолікування. Вітамін С. Багато постараюся пити. І це вже четвертий день, так що думаю, що вже проходить. І, слава Богу, цього року ні. Дома маємо свій мед. Стараємося використовувати. Пити завжди лимони, цитрусові. Не знаю, бережемось. Як правило, амізон приймаю для профілактики, але ще нічого не приймала. Народними методами – імбир, лимон, чаї і так далі. Майже 8 тисяч звернень з грипом та ГРВІ зареєстровано минулого тижня до закладів охорони здоров'я Закарпаття. Це на 3 тисячі випадків або на 52% більше, ніж попереднього. У лідерах міста Ужгород та Ужгородський район. Понад 300, а це 4% хворих госпіталізовано. Більше половини з них – діти. У 16 Закарпатті підтверджено діагноз грип А. Проте не пандемічний, а сезонний варіант вірусу. Показник захворюваності 657 закарпатців, захворілих на 100 тисяч, перевищив визначений епідемічний поріг минулого тижня на 21%. У зв'язку з тим, що в основному збільшення відбулося в таких вікових категоріях, як 5-14, 15-17, на більшості адміністративних територіях були проведені засідання комісії з надзвичайних ситуацій, і було прийнято рішення призупинити навчальний процес. Карантин введено та продовжено для більшості навчальних закладів краю, крім трьох районів – Мукачівського, Свалявського та Хуського. Перша порада – це при погіршенні самопочуття. Звичайно, що треба зв'язатися або звернутися до свого лікаря, ні в якому випадку не займатися самолікуванням, тому що дуже важко буває відрізнити початок респіраторної інфекції вірусної від грипу. Ну і, звичайно, ще не пізно вакцинуватися, так як для того, щоб з'явився імунітет, потрібно від 2 до 4 місяців, а, скажімо так, сезон захворюваності в нас закінчиться аж в травні, але все рівно людина буде мати цей імунітет протягом року. Роз'єднання дітей завдяки обмежувальним заходам сприятиме зниженню рівня захворюваності на ГРВІ, і вже за тиждень медики сподіваються на зниження епідпорогу.